Апчхі! Теж чекаєш на яскравий промінь світла? Вітаю! Ти потрапив у 30% населення, у яких є фотічний рефлекс. Нашов з чим вітати. Справа у тому, що ми чхаємо у відповідь на подразнення гілок трійчастого нерву, які знаходяться у носі. Та іноді буває, що при потраплянні яскравого світла на сітківку ока подразнюється інша гілочка цього самого трійчастого нерву. Сигнал ніби як перемикається з однієї гілочки на іншу і запускається рефлекс чхання. Іноді разовий, а іноді залпом. Така от цікава анатомофізіологічна особливість. А у тебе вона є? Пиши в коментарях.